Шановні друзі, шановні колеги, ми раді вітати вас сьогодні в студії, можна сказати, Сєвєродонецької міської ради для проведення практикуму на тему «Карантинна економіка та її вплив на місцеві бюджети, механізми мобілізації коштів до місцевих бюджетів та оптимізації їх витрачання». Ви знаєте, що ця тематика була заявлена безпосередньо органами місцевого самоврядування Луганської області, які є членами Асоціації міст України, тому було прийнято рішення провести такий практикум і надати допомогу нашим органам місцевого самоврядування в набутті відповідних знань щодо даної тематики. Ви знаєте, що Асоціація міст України проводить цей захід в рамках проєкту «Пульс», який підтримується фінансово USAID, агентством США з міжнародного розвитку. І ми дуже вдячні нашому донору, що можемо проводити такі практикуми для органів місцевого самоврядування. Чому цей захід називається практиком? Тому що органи місцевого самоврядування, відповідна сфера, сьогодні це фінансисти, можуть обговорити проблемні питання, знайти на них відповіді з точки зору якихось успішних практик, які вже реалізовані в тому чи іншому органу місцевого самоврядування. Але у нас є модератор. Модератором виступає Багрінцева Маріна Івановна. Це наш головний фінансист Сєвєродонецької міської ради. І ми дуже вдячні, що Сєвєродонецька міська рада модераторство взяла на себе такого практикуму. І ми сподіваємося, що органи місцевого самоврядування нашої Луганської області також активно включаться в практикум, задаючи питання і отримуючи відповіді не тільки Марини Іванівни, а і, можливо, це може бути і відповіді з боку тих органів місцевого самоврядування, які, наприклад, вирішили це питання і можуть поділитися з нами своїми успішними практиками. Тому ми проводимо наш захід в двох системах. Це Zoom, який дозволяє нам задавати питання і відповідати на них, і всі учасники можуть чути і відповіді, і питання. І ми проводимо ще в системі Facebook на нашому сайті «Децентралізаційний марафон Асоціації міст України», де ви також зможете задавати питання в чаті і також прослухати цей практикум, наприклад, не в онлайн-режимі, а, наприклад, після його завершення. Все, шановні колеги, ми працюємо по тим питанням, по тій програмі, яка була вам всім розіслана. Ми з вами вивчимо питання зміни до законодавства на період карантину, зміни до державного бюджету 2020 року та їх вплив на місцеві бюджети. Ми з вами розглянемо питання специфіки використання бюджетних коштів та здійснення протипандемічних заходів та особливості управління місцевими бюджетами саме в умовах карантину. Ми з вами розглянемо питання участі громадян на різних етапах бюджетного процесу, шлях до максимально ефективного використання бюджетних коштів. І ми з вами розглянемо тему «Організація взаємодії органів місцевого самоврядування з державними податковими органами як запорука збільшення доходів бюджетів громад». Робота буде тривати наступним чином. Марина Іванівна розповідає тематику, далі ми перериваємося на питання і потім далі вже йдемо по програмі. По програмі ми працюємо з 10 до 13.00. Дякую всім, передаю питання безпосередньо Марині Івановні, яка продовжить роботу нашого практикуму. Доброго дня, колеги! Всіх вітаю, всіх рада чути і бачити. І якщо в ході нашої роботи у вас будуть виникати питання, будь ласка, буду рада їх розглянути всебічно, надати як в рамках своїх можливостей відповіді. І готова до всебічної дискусії, до розв'язання питань більш розлуга і з практичної точки зору. Ну, перш за все, ми всі в умовах
внезапно з'явившаяся пандемія, були поставлені перед цілим колом питань, які раніше зовсім нам не могли виникнути, які потрібно було розглядати негайно, які швидко реагувати і надавати якісь практичні висновки з цих чинних питань, які надало нам життя і які потрібно негайно було вирішувати. Карантинна економіка – це таке внезапно з'явившеся у нас поняття, і держава реагувала, і повинні були ми реагувати на ці всі виклики. Ну і я пропоную розглянути і макропоказники, і показники, вже які доходять до нас на етапах наших місцевих громад, наших місцевих бюджетів. Ну, розпочинаємо наш практикум, буду рада до всебічної дискусії залучитись. Ну, перш за все, що відбувалось в нашій державі? З виникненням карантину держава почала реагувати і почала нам надавати можливості, Віка, надала нам можливості реагувати шляхом. Шляхом застосування діючого законодавства. 13 квітня держава була винесена на розгляд Верховної Ради і прийнято зміни до державного бюджету на 2020 рік. Це закон від 13 квітня 2020 року номер 553 про внесення змін до бюджету України на 2020 рік. І було нам надано вже показники, з якими ми повинні, на які ми повинні були орієнтуватися при формуванні наших місцевих бюджетів і коригування у разі необхідності показників місцевих бюджетів. Ну, перш за все, на рівні держави було утворено фонд боротьби з COVID-19 шляхом зменшення, на жаль, показників доходів державного бюджету і приведення показників цих бюджетів до більш реальних умов, які виникли на протязі цього карантину. Ну, були зменшені доходи і по податковим надходженням, і по ПДВ, і по податку на прибуток, і те, що стосується міських бюджетів, це ПДФО, акциз. Ну і утворено цей державний фонд боротьби з ковідом, який, на меті якого створення було надання всебічної допомоги як на рівні держави, так і на рівні спрямування коштів, які виведені і на місцевій рівні. Ну, розглянемо, як це відбулося. А відбулося таким чином, що, як я вже зазначила, зменшені були як доходи, що передбачались в державному бюджеті, так і видатки, були скорочені видатки, які ж також передбачались. І, на жаль, те, що нас мало коснутися, це зменшення видатків на фонд державного розвитку ДФРР, фонд енергоефективності, субвенції, які були передбачені на Міносвіти і на Нову українську школу, і Спроможню школу, і на соцзахист підпрацівників, те, що передбачалось на початку року. І, на жаль, були зменшені трансферти і субвенції, і загалом всі ці зменшення привели до того, що фонд боротьби з COVID було спрямовано 64,7 мільярдів гривень. Це 5% видатків від державного бюджету. Що ж також передбачалося ще цим діючим законодавством, яке було внесення такі коригування? Ну, перш за все, було надано право збільшувати видатки без внесення змін до рішень про місцевий бюджет.
А саме, була зупинена дія частини 10 та 11 статті 23 Бюджетного кодексу України, і було передбачено, що такі коригування, як на оплату праці працівників бюджетних установ за рахунок зменшення інших видатків та видатки за бюджетними програмами, пов'язані з функціонуванням органів місцевого самоврядування за рахунок зменшення видатків за іншими бюджетними програмами, було надано право збільшувати ці видатки без внесення змін до рішень про місцевий бюджет. Ну, ця норма, вона внесена, але, на жаль, я прямої практичної для нас механізму застосування її, на жаль, не можу чітко надати відповідь, як ми. Це має бути проведено лише рішенням виконавчого комітету, чи це має бути проведено за рахунок розпорядження керівників фінансових органів. Ми на своїй практиці, ну, нам поки що не була необхідність проводити такі коригування, я їх в своєму фінансовому управлінні не проводила, і надати чіткий механізм, як оцю норму законодавства застосовувати, на жаль, не можу надати прямої відповіді. Маємо надію, що нам наше Міністерство фінансів надасть якісь більш розлогі консультації з цього питання. Ну, те, що нас стосується безпосередньо, те, що ми маємо вже можливість застосовувати в своїй практичній роботі, це наступну норму, а саме, що була призупинена дія норми щодо середньострокового бюджетного планування, призупинена дія частини 1 статті 75 і статті 75.1 Бюджетного кодексу України. Таким чином, ми маємо можливість формувати проекти бюджетів на 2021 рік по старим правилам. Ну, це нам дає можливість більш детально вивчити питання середньострокового бюджетного планування, і я вважаю, що в умовах карантину це було дуже правильне рішення, і ми ще на рік відтерміновуємо ці механізми. У 2020 році, на жаль, не надаватиметься додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на компенсацію втрат доходів внаслідок наданих державою податкових пільг по платі за землю і податку на нерухоме майно. Більш ретельно на цих пільгах я зупинюсь, але хочу доповісти, що відразу, як ці норми в законодавчому рівні надання цих пільг було передбачено, нами, Сєвєродонецькою міською радою, було спрямовано листа до Міністерства фінансів України з посиланням на норми діючого бюджетного законодавства щодо компенсації видатків місцевих бюджетів, які були доходів місцевих бюджетів, які були зменшені за рахунок внесення змін до діючого законодавства після прийняття вже бюджетів. І ми отримали відповідь за підписом заступника міністра фінансів України, що такі компенсації, на жаль, не будуть произведені з посиланням саме на прийнятий закон, оцей 553-й. І відповідь звучала так, що в зв'язку з тим, що змінами до державного бюджету такі компенсації не передбачені, ніяких компенсацій місцеві бюджети отримувати не зможуть в цьому році. Ну, на жаль. Крім того, було внесення змінена вимога, яка фіксувала обсяги резервного фонду, і спрямовано може бути до резервного фонду бюджету більше 1%. Це тим бюджетам громад, які мають можливість доформувати резервні фонди. Ну і, на жаль, призупинені норми щодо захищених видатків загального фонду, а саме частина 1 статті 55 Бюджетного кодексу України, що видатки на оплату праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, видатки на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, поточні трансферти місцевим бюджетам, видатки на програму державних гарантій медичного обслуговування, інші видатки – вони призупинені в частині їх захищеності цих самих видатків. Проте
Наголошую, це дуже важливо, що ми, як місцеві фінансові органи, у своїх бюджетах зобов'язані в першу чергу забезпечувати видатки на саме ці напрями. І я вважаю, що переглядати ці напрями, ну, немає жодних підстав. Це ключові видатки наших місцевих бюджетів, тому я вважаю, що хоч вони і призупинені в дії як захищені видатки, але це першочергові видатки, і ми повинні їх безумовно в першу чергу забезпечувати. Ну, тепер давайте більш розлуга розглянемо, які ж пільги надала держава в умовах карантину, і як ці пільги впливають на наші місцеві бюджети. Вплив закону про протидії ковіду на місцеві бюджети органів місцевого самоврядування. Ну, перш за все, проаналізуємо наші доходи. Урядом було надано такі наступні послаблення нашому бізнесу, якими вони безумовно користуються. Ну, і ці послаблення носять, як я б сказала, прямі і непрямі напрями. Що стосується прямих напрямків? Ну, прямі втрати місцевих бюджетів – це втрати від ненадходження плати за землю, податку на нерухоме майно. Як звучить це в бюджетному законодавстві, ну, як це прописав законодавець на період карантину? Зовсім освобождаються від внесення плати за землю всі платники плати за землю, а саме податку і оренди на землю, на період з 1 по 31 березня. Тобто за березень місяць надходження від плати за землю до бюджетів міських громад ми втрачаємо зовсім. За квітень місяць держава не надала іншу пільгу, вона надала можливість сплатити платежі за квітень місяць з певним розстроченням в терміни до 30 травня, як це передбачено податковим кодексом, а в термін до 30 червня. Таким чином держава розстрочила сплату платежів за квітень місяць ще на місяць. І фактично ми повинні не втратити ці надходження, проте вони будуть надходити до місцевих бюджетів з певною розстрочкою. Що стосується податку на нерухоме майно, то тут є певні нюанси. Також на період березня місяця держава зовсім надала пільгу від сплати цього платежу, а на період квітня ситуація, ну, також має бути розсрочена. Проте, якщо ви знаєте, податок на нерухоме майно сплачується як юридичними, так і фізичними особами. І якщо юридичними особами цей податок сплачується рік в рік і декларуються зобов'язання з цього податку шляхом надання декларації на початку року на діючий рік, так, в лютому місяці платники цього податку надали декларації на 20-й рік з розбивкою по строкам оплати, то по нарахуванню фізичних осіб ситуація зовсім інакша. Нарахування цього податку фізичним особам здійснюється безпосередньо самим податковим органом і здійснюється за попередній рік. Таким чином, зараз держава надала фактично пільги юридичним особам, які в 2020 році мають подати, ті, хто хоче скористуватися цією можливістю пільги, мають подати, як і по платі за землю, уточнену податкову декларацію, в якій зазначити зменшення нарахованих своїх сум, вилучити з нарахування за березень місяць, надати цю уточнену декларацію і провести на протязі 2020 року сплату цього платежу вже в зменшеному обсязі. Що стосується фізичних осіб, то зараз податковими органами здійснюється нарахування платежу по податку на нерухомість за минулий 2019 рік. І скористуватися правом пільги в 2020 році фізичні особи, на жаль, не мають зовсім ніякої можливості. Таким чином, ті платежі, які податкові органи зараз пред'являють фізичним особам, платникам податку на нерухомість, вони повинні бути внесені до бюджету в повному обсязі.
А як буде діяти право на пільгу у 2021 році при формуванні податкових зобов'язань по фізичним особам за 2020 рік? На жаль, ні в податкових органах, ні в яких роз'ясненнях вони поки що відсутні. Вважаємо, що за цей період до наступних нарахувань податкові органи нададуть якусь фахову податкову консультацію з цього приводу. Ну, для нас, для органів місцевого самоврядування, я підкреслюю, що прямі втрачання є саме по податку на нерухомість від внесення платежів від юридичних осіб за березень місяць. Ці наші прямі втрати. Ну і наступні втрати місцевих бюджетів, які безумовно відбудуться, це не прямі втрати, а саме втрати від податку на доходи фізичних осіб. Безумовно, період карантину поставив питання перед роботодавцями і по наданню безоплатних відпусток, і по наданню нарахування заробітних плат в більш обмеженому обсязі. Таким чином, непрямими втратами, безумовно, наші бюджети вплив цей відчують. І фонди заробітних плат, на жаль, у працівників зменшені, і ці непрямі втрати ми також, безумовно, будемо мати. Наступні непрямі втрати, я вважаю, будуть, і ми на нашому міському бюджеті це вже прочувствували, це втрати по єдиному податку, особливо по фізичним особам. В зв'язку з тим, що всі платники єдиного податку, фізичні особи, мають право на протязі одного бюджетного року на відпустку шляхом подання до податкових органів заяви, в якій вони зазначають, якому місяці вони беруть цю відпустку і не сплачують відповідно єдиний податок до міського бюджету. В нашому Сєвєродонецькому податковому органі таких заяв було отримано дуже велика кількість. І ми на протязі вже попереднього місяця квітня мали значне недовиконання єдиного податку, саме за рахунок того, що платники бізнесу, яких було призупинено дія його, цього бізнесу на період карантину, також ми відчули ці непрямі втрати від надходжень по єдиному податку. Ну, також я вважаю, що певні втрати непрямі будуть і по надходженням акцизу, акцизного податку від реалізації алкогольних і табачних виробів в зв'язку з тим, що фінансовий ресурс наших мешканців було значно обмежено в зв'язку з недоотриманням своїх доходів, і надходження від акцизу також мають тенденцію до зменшення. Ну і в зв'язку з тим, що фактично в обмеженому доступі, а саме в онлайн-режимі працювали наші ЦНАПи, то і надходження від адмінпослуг, на жаль, також ми мали зафіксувати зменшення цих надходжень, і це ще одні непрямі втрати від дії обмежень, які були визвані саме карантинними обмеженнями. Ну, що стосується нашого бізнесу, то держава на період карантину звільнила від нарахування пені, штрафних санкцій і по податкам, і по постачальникам електричної енергії, ну, підприємствам центрального водопостачання. Таким чином, пені, штрафи, проведення планових перевірок, позапланових перевірок, це все також було врегульовано цим прийнятим законодавством на період карантинних обмежень. І це певні послаблення бізнесу, вони безумовно, ну, для бізнесу, я вважаю, будуть надавати позитивну динаміку виходу з карантину. Ну, крім того, нагадаю, це вже не стосується нас як органів місцевого самоврядування, проте в цілому, як карантинні карантинне законодавство посприяло діяльності суб'єктів підприємництва, що законом було звільнено від сплати єдиного соціального внеску підприємців до 31 травня 2020 року,
А саме, значить, наші підприємці саме за себе, не за найманих працівників, також мають можливість на протязі березня, квітня і вже й травня не сплачувати цей єдиний соціальний внесок. Підкреслюю, що це стосується саме підприємців, а якщо вони здійснюють і продовжають надавати роботу найманим працівникам, то за найманих працівників ці сплати повинні надходити в повному обсязі. 27 травня президент підписав ще один закон, а саме закон номер 591, який він поширив коло податкових пільг, якими було надано. І до цих пільг було надано таку пільгу, яка має вплив на міські бюджети. А саме, тимчасова сума податку на доходи фізичних осіб, що отримуються з доходів у вигляді доплат до заробітної плати та нараховані за період з 1 по 31 травня та з 1 по 30 червня медичним працівникам і іншим працівникам закладів охорони здоров'я державної або комунальної форми власності, що безпосередньо зайняті в ліквідації епідемії і здійснення заходів по запобіганню поширенню ковіду. Цей податок, якщо він був утриманий, він підлягає перерахуванню і таким чином до періоду з 2 квітня до загального місячного річного оподатковуваного доходу платника ПДФО не включатимуться доходи у вигляді допомоги по частковому безробіттю на період карантину. Так, ще раз сконцентрую нашу увагу, що тим медичним працівникам, які безпосередньо були задіяні в період з 1 травня по 30 червня, ці доплати, які будуть здійснюватися їм за роботу в таких умовах по боротьбі з ковідом, ці доплати не підлягають оподаткуванням податку на доходи фізичних осіб. Якщо воно вже було оподатковане, повинен бути проведений перерахунок. І таким чином, можливо, що вже хтось ці виплати зробив з утриманням податку на доходи, його потрібно перерахувати і скомпенсувати отримувачам, тим медичним працівникам, які цю допомогу надавали. І ще раз сконцентрую, що якщо працівники отримували допомогу по частковому безробіттю, то суми у вигляді допомоги по частковому безробіттю, це вже стосується бізнесу, який припинив свою роботу на період карантину, також з 2 квітня до загального місячного обсягу оподаткування не включається ПДФО за ці виплати. Ну, таким чином держава ще надала можливість бізнесу вийти з карантину в більш сприятливих до нього умовах, а наші місцеві бюджети, які втратили, на жаль, певні обсяги доходів, ну, на жаль, вони не отримують від держави допомоги в вигляді компенсації втрат від зменшення доходної частини міських бюджетів. Ну, сконцентрую нашу увагу, на які ж обсяги, на які ж видатки держава пропонує використовувати кошти від утвореного фонду по боротьбі з COVID-19. А це саме основне, що вони передбачали, це додаткові доплати до зарплати медичним і іншим працівникам, які безпосередньо зайняті на роботах з ліквідації ковіду, надання грошової допомоги громадянам, зокрема особам похилого віку у зв'язку з негативними наслідками поширення ковід, надання одноразової грошової допомоги членам сімей медичних працівників і закладів охорони здоров'я, які загинули, померли від ковід, надання трансферту Пенсійному фонду України. Пенсійний фонд, безумовно, дуже втрачає надходження від наданих пільг бізнесу.
надання фінансової допомоги Фонду соціального страхування та Фонду на загальнообов'язкове державне страхування на випадок безробіття. Ці фонди також втрачають певні доходи свої. Ну і відновлення видатків держбюджету, включаючи трансферти місцевим бюджетам за бюджетними програмами, скорочених у зв'язку з створенням фонду боротьби з COVID. Тобто у випадку, якщо кошти фонду не будуть використані на попередні видатки, ми маємо надію, що трансферти з державного бюджету в зв'язку з скороченням наших видатків можливо до розгляду. Ну і рішення про виділення цих коштів приймається Кабінетом міністрів України за погодженням з Комітетом Верховної Ради з питань бюджету. Ну, будемо мати надію, що, можливо, ми якісь все ж таки надходження отримаємо. Ну, давайте сконцентруємо нашу увагу ще на наступних питаннях. Ми всі опинилися в умовах, коли ми втрачаємо доходи міських бюджетів. І перед нами стає безумовне питання оптимального, ефективного, раціонального використання наявного фінансового ресурсу. І як же ми повинні використовувати ті кошти, які у нас в бюджетах є, і в першу чергу, куди їх направляти. Ну, перш за все, давайте розглянемо наші можливості. Що ж нам законодавець, які вам нам дає законодавчі обґрунтування, як, куди і як ми можемо направляти наші видатки. Ну, перш за все, розглянемо повноваження органів місцевого самоврядування у сфері захисту населення від інфекційних хвороб. Ну, на діюче законодавство нам дає такі можливості, що органи місцевого самоврядування у сфері захисту населення від інфекційних хвороб мають право і повинні забезпечувати проведення профілактичних та протиепідеміологічних заходів на територіях населених пунктів, у місцях масового відпочинку населення, рекреаційних зонах, а також робіт по ліквідації епідемії, спалахів інфекційних хвороб і вирішують питання фінансового та матеріально-технічного забезпечення цих заходів і робот. Здійснюють комплексні заходи, спрямовані на ліквідацію епідемії, спалахів інфекційних хвороб та їх наслідків. Забезпечують участь у боротьбі з інфекційними хворобами закладів та установ охорони здоров'я усіх форм власності, а також вдосконалення мережі спеціалізованих закладів та установ охорони здоров'я, діяльність яких пов'язана із захистом населення від інфекційних хвороб. Забезпечують доступність і безоплатність надання медичної допомоги хворим на інфекційні хвороби у державних і комунальних закладах охорони здоров'я. Забезпечують відповідно до законодавства громадян пільгових категорій лікарськими засобами, виробами медичного призначення і вирішують інші питання в межах повноважень, зазначених законом. Все це передбачається за статтею 5 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Які ж ще видатки і які ще закони? Існує ще закон про захист населення від інфекційних хвороб від 6 квітня 2000 року, який говорить про те, що за рахунок коштів підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, і також коштів фізичних осіб, може здійснюватися софінансування профілактичних, профіепідеміологічних заходів. І ці кошти також ми маємо можливість здійснювати за рахунок коштів місцевих бюджетів. Які ж у нас в місцевих бюджетах є ресурси для виконання цих видів видатків? Ну, перш за все, це резервний фонд міського бюджету. Всі ми при формуванні міських бюджетів, місцевих бюджетів, згідно статті 24 Бюджетного кодексу України, безумовно передбачали наявність резервного фонду. І ці фонди у нас у всіх були сформовані, і ми, ну, цими фондами маємо можливість користуватися лише у певних випадках, які
передбачені також чітко і передбачені діючим законодавством певні випадки, коли ми можемо застосовувати фінансування за рахунок резервного фонду. Ну, як я вже казала, він сформований відповідно до вимог бюджетного кодексу. Що стосується видатків, то це законодавчі можливості закону про захист населення від інфекційних хвороб, постанова Кабінету міністрів від 2002 року про затвердження порядку використання коштів резервного фонду, яка регламентує можливості цих видатків. Постанова від уже 20 березня цього року про деякі питання закупівлі товарів, робіт і послуг, необхідних для здійснення заходів, спрямованих на запобігання поширенню COVID на території України. Постанова Кабінету міністрів від 11 березня цього року про запобігання поширення на території України інфекції COVID. Таким чином, є певні законодавчі можливості для використання коштів резервного фонду. Яка ж специфіка використання цих коштів? Ну, ми всі знаємо, що при формуванні обсяг резервного фонду в межах було визначено в межах не більше 1%. І вже змінами до державного бюджету, про які я вже розповіла, ці обсяги мали можливість бути збільшені до обсяга більше 1%. І цей наш резервний фонд, він не віднесений до жодного з головних розпорядників. Це сформований фонд, фонд міського бюджету. Як же ми маємо його використовувати? Використання цього фонду проводиться за рішенням виконавчого органу відповідної ради. Тобто за рішенням виконкому міської ради. І рішення сесії ради не потрібно, достатньо лише рішення виконавчого комітету. Ніби так говорить законодавство. Але для використання цих коштів нам безумовно необхідно встановлення головного розпорядника, розпорядників нижчого рівня, одержувачів, і віднесення цих коштів на новостворені бюджетні програми, і це є обов'язкова умова. Тому рішення виконкому має бути безумовно відображено в подальшому рішенні щодо змін до міських бюджетів і рішень сесій. Таким чином, що нам для використання коштів резервного фонду необхідне і рішення виконавчих комітетів з подальшим затвердженням і визначенням головних розпорядників і напрямків видатків на рішенням сесії. Звернення про виділення коштів з резервних фондів надаються підприємствами, установами і організаціями до виконавчого органу відповідної ради. Наприклад, таке звернення можуть подати наші комунальні неприбуткові підприємства, які діють в сфері охорони здоров'я. У зверненні зазначається напрям використання коштів резервного фонду, головний розпорядник бюджетних коштів, якому пропонуються видалені кошти з резервного фонду бюджету у разі необхідності. Стосовно комунальних неприбуткових закладів, це визначається і одержувач. Обсяг асигнувань, який пропонується надати з резервного фонду бюджету. Підстави для здійснення заходів за рахунок бюджету, наприклад, постанова від 20 березня номер 225. Інформація про можливість або неможливість фінансування зазначених заходів за рахунок інших джерел у разі, якщо кошти резервного фонду не будуть виділені. До звернення також обов'язково додаються розрахунки обсягу коштів з резервного фонду у вигляді форми бюджетного запиту з назначенням перелітку невідкладних першочергових робіт. І нагадую, що заявники у нашому прикладі – це комунальні неприбуткові заклади охорони здоров'я – несуть відповідальність за правильність та достовірність наданих матеріалів, розрахунків, обґрунтувань в установленому законом порядку. Таким чином, підсумовуючи, можу сказати, що кошти резервного фонду можуть бути використані
за зверненням до міської ради наших закладів охорони здоров'я або закладів комунальної сфери, які чітко обґрунтовують необхідність проведення цих видатків, зазначають, що ці видатки підпадають під напрямки, які можуть бути використовані на фінансування з резервного фонду, надають обґрунтовані розрахунки, надають обґрунтування необхідності самопроведення цих видатків. І таким чином тоді міські бюджети мають розглянути і надати можливість фінансування цих заходів за рахунок саме резервного фонду. Наступна наша можливість фінансування – це проведення докоригування і проведення видатків за рахунок видаткової частини місцевих бюджетів. Ну, це передбачається і статтею 78 Бюджетного кодексу України. І, опять же, це можливості і надаються нам законом про захист населення від інфекційних хвороб і наказом Мінфіна 2017 року номер 793 про затвердження складових програмної класифікації видатків та кредитування міського бюджету. І постанова, про яку я вже говорила, від березня цього року, прийняти Кабінетом міністрів України, стосується вже безпосередньо боротьби з COVID-19. Яка ж специфіка видатків за рахунок видаткових частин місцевих бюджетів? Ну, перш за все, значить, за відсутності відповідних призначень на карантинні та протипандемічні заходи, ці видатки формуються шляхом внесення змін до місцевого бюджету, зокрема через перепризначення бюджетних коштів на відповідні програми. Це можуть бути програми за кодами програмної класифікації 21.11, 21.12, 21.52, за потреби 21.20. В деяких випадках це можуть бути і видатки по коду 81.10, адже уряд запровадив надзвичайну ситуацію, тому такі видатки є доречними. Видатки можуть також уточнюватися також в порядку передачі інших субвенцій на рівень району, в порядку фінансування, так і в порядку співфінансування. Ну, це вже кожен із нас розглядає свої нюанси, як необхідно в рамках існуючої бюджетної класифікації проводити ті чи інші види видатків. Особливо я би сконцентрувалась на наступних рекомендаціях, що зміни до бюджету можуть супроводжуватися змінами у фонді заробітної плати, оскільки для деяких працівників категорії працівників бюджетних установ карантин може бути вважатися вимушеним простоєм, підстава постанова уряду чи розпорядження міської влади. При цьому оплата праці працівників, які були відправлені на вимушені прогули, проводиться за середнім заробітком, виходячи з двох календарних місяців, що передують введенню простою. Якщо ж власник не вважає карантин вимушеним, зазначені вище норми відсутні, то оплата праці нараховується не нижче від 2/3 тарифної ставки без посадового окладу. При цьому премії, доплати, надбавки не враховуються. Якщо працівник працює на неповну ставку, то така оплата здійснюється за фактично відпрацьований час. Нагадаємо, що у період простою працівникам можна надавати відпустки. Ну, на прикладі Сєвєродонецької міської ради ми не йшли підстави, не вважали необхідним зменшувати заробітну плату працівників бюджетної сфери. Всі наші працівники отримали зарплату в повному обсязі. Персональна відповідальність за забезпечення нагрузок по працівникам була покладена на безпосередньо головних розпорядників бюджетних коштів. І наші і педагоги, і в школах, і в дитячих садочках, і наші тренера, і працівники
спортивних закладів, вони були всі переорієнтовані на роботу в дистанційному режимі, на проведення якихось негайних потреб по вдосконаленню інфраструктури своїх закладів. І таким чином ми забезпечили виплату заробітної плати нашим робітникам бюджетних установ в повному обсязі, не нижче середнього заробітку. І я вважаю, що це дуже доцільно в умовах карантину, в умовах пандемії забезпечити соціальний захист наших людей, наших працівників. І таким чином ми пішли по такому шляху. І я ще хочу зробити одне застереження, що якщо у колективному договорі передбачено інший порядок оплати праці під час простою або вимушеного простою, тоді ми маємо можливість користуватися вимогами колективного договору. Проте я вважаю, що навряд чи в колективні договори мають такі можливості щодо зменшення рівня нарахованої заробітної плати. При табелюванні працівників в табелі позначається буква П, це тих працівників стосується, які на вимушеному простої, і кількість годин простою. Я ще раз підкреслю, що Сєвєродонецька міська рада не застосовувала ці можливості. Ми зберегли заробітну плату наших працівників бюджетних установ і всіх тих, хто фінансується за рахунок коштів міського бюджету в повному обсязі і без втрачання доходів наших людей. Наступний шлях, який нам надає можливості фінансування в умовах карантину, це фінансування з видатків за рахунок місцевих цільових програм. Це і вимоги Бюджетного кодексу України, стаття 91, і цілий перелік інших законодавчих та підзаконних актів, це і закони про інфекційні хвороби, і ціла низка постанов Кабінету міністрів, які були прийняті вже як і раніше, так і в умовах пандемії. І наказ Міністерства економіки України про затвердження методичних рекомендацій щодо порядку розроблення регіональних програм. Це всі можливості, які ми маємо і якими ми користуємося і в нашому повсякденному житті. Я підкреслю специфіку, яка ж нам є специфіка по фінансуванню в межах міських цільових програм. Наприклад, за рахунок діючих програм, я підкреслюю, ми маємо можливість фінансування в наступних сферах. Це охорона здоров'я, наприклад, фінансова підтримка діяльності первинної ланки охорони здоров'я. На нашому прикладі можу сказати, що при формуванні бюджету міста ми надавали як на фінансування на заклади медицини, як і обов'язкові видатки, а саме видатки на утримання цих закладів в межах комунальних платежів. Проте ми передбачали і фінансування по програмам діяльності закладів медицини. І якщо ми при формуванні вже по первинній ланці ми розглядали ті видатки, які не фінансуються за рахунок Національної агенції здоров'я, то при формуванні бюджету по ланкам другого рівня медицини, по нашій багатопрофільній лікарні, по стоматологічній лікарні, ми також вже при формуванні міського бюджету передбачали, що реформування це відбудеться з 1 квітня, проте на рік ми закладали певний фінансовий ресурс, який надав можливість нашим закладам медицини зразу переорієнтуватися і в умовах пандемії проводити видатки і на закупівлю дезінфікуючих засобів, і на закупівлю захисних цих всіх речей, костюмів, масок. Програми були діючі, і у нас не виникало негайної потреби щось дофінансовувати. Проте в умовах пандемії міський бюджет вносив коригування в видаткову частину міського бюджету. Ми надавали нашим закладам
більше 8 мільйонів гривень на закупівлю обладнання, на збільшення обсягів закупок по медикаментам, по захисту. І ці видатки ми здійснювали саме за рахунок прийнятих цільових міських програм. Що стосується благоустрою населених пунктів, таких як дезінфекція територій та будівлі, то також ці кошти були передбачені в бюджеті і вже в змінах до бюджету в рамках програм ОЖКХ. Ну і діючи, безумовно, в городах і в наших районах і містах є програми по цивільному захисту, по соціальному захисту. Були передбачені нами видатки на придбання таких пакунків для населення продуктових, які були обмежені в рамках пандемічних заходів в своїх можливостях. Ну, ці всі видатки ми передбачали саме за рахунок, безумовно, програм. Яких програм, яких немає в бюджеті, ми пропонували терміново розглянути можливість формування цих програм і мали можливість зробити перегляд видаткової частини бюджету і перерозподіл видатків саме на виконання програм, яких не було в бюджеті. Ну, особливі рекомендації, які б я надала в рамках фінансування за рахунок коштів програм місцевих цільових, це, що якщо в діючій програмі відсутні необхідні заходи, то до цих програм потрібно внести зміни, визначивши протипандемічні заходи, результативні показники та обсяг фінансування по цим заходам. Якщо внесення таких змін до місцевої програми тягне за собою збільшення видатків, які раніше були визначені в рішенні про місцевий бюджет, тому вносимо зміни у відповідності до рекомендацій. І якщо програма приймається вперше, то ми застосовуємо традиційний порядок формування, затвердження та виконання місцевої цільової програми. Ну, це ті питання, на які б я сконцентрувалася в рамках розгляду нашого першого з вами питання і фактично вже і другого щодо змін до законодавства і специфіки використання бюджетних коштів. Я ситуацію обрисувала таким чином. Будь ласка, у кого є питання, я можу надати відповіді на питання з цих питань, на відповіді на питання по цим двом вопросам, які ми розглянули. Будь ласка, питання. Ну, я пропоную, якщо питання поки що не відсутні, будь ласка, у нас є можливість задати ці питання в чаті. Будь ласка, в коментах до трансляції в Фейсбуці, будь ласка, очікую питання, і ми надамо відповіді на них або зразу під час нашого з вами сьогоднішнього практику, або в Фейсбуці, це буде активна ссылка, і, будь ласка, ми будемо надавати питання і відповіді на ваше питання. І є питання. Друге питання. Яким чином приймалися рішення про перерозподіл фінансування програми? Чи можете надати рекомендації по ефективному перерозподілу? Ну, значить, питання... Є питання, дякую за нього. Так, ми швидко реагували на існуючі виклики. Таким чином приймається рішення про перерозподіл. Ну, традиційним, я б сказала, ми йшли шляхом. Ми отримували бюджетні запити від наших головних розпорядників. Так, ну, як приклад, я можу привести коригування діючих програм по нашій медичній галузі.
а саме виникла гостра потреба до закупівлі обладнання медичного, і нам головний розпорядник наш управління охорони здоров'я надавала обґрунтований бюджетний запит з посиланням на необхідні розрахунки з підтверджуючими документами, яке саме обладнання потребує термінової закупівлі. І ми нас в виконавчому комітеті, на бюджетній комісії, на виконавчому комітеті з наступним затвердженням на сесії міської ради виділяли фінансовий ресурс шляхом і як перерозподілу бюджетних коштів, які були раніше надані на цю ж галузь і на інші, так і додатково дофінансовували ми галузь медицини за рахунок нерозподіленого залишку, який був в бюджеті міста на початок року. Ну, ми традиційно про ніяких форс-мажорних видатків ми не робили, ми все змогли зробити в рамках існуючого бюджетного законодавства, які були раніше надані в повному обсязі, ми провели. Так, ну, питання, будь ласка, очікуємо в будь-якому вигляді. І я пропоную перейти на наступний наш етап, на наступний вопрос. Це участь громадян на різних етапах бюджетного процесу, як шлях до максимального ефективного використання бюджетних коштів, у тому числі на період карантину. Ну, це вже більш традиційне наше питання, і це наше більш традиційне життя. Це наше життя і як в умовах карантину, безумовно, дуже важливе питання, так і в нашій повсякденній роботі, особливо в роботі фінансистів всіх місцевих рад, всіх місцевих бюджетів. Я вважаю, що залучення і налагодження комунікації – це є запорука, безумовно, якісної роботи влади і максимальне забезпечення потреб населення – це завдання любої влади. І тут ми повинні налагодити такий тісний зв'язок, який надасть максимальну як ефективність роботи влади, так і максимальну задоволеність мешканців в отриманні своїх, ну, в виконанні їх своїх потреб. Ну, яка ж мета цих комунікацій між владою та мешканцями? Це максимальне залучення жителів міста до розподілу міського бюджету, залучення широкого кола громадськості до формування та реалізації бюджетів міста. І це, ну, повинно бути першочерговим завданням влади. Ми намагаємось цього досягнути. І зараз я надам інформацію, якими шляхами і як ми працюємо. Безумовно, я вважаю, що певні досягнення з цього приводу в нас в Сєвєродонецькій міській раді є. Проте це дуже широке коло можливостей, які, безумовно, нами не використані в повному обсязі. І ми знаходимося в постійному пошуку більш ефективних, налагодження більш ефективних цих комунікацій, більш ефективних шляхів пошуку, як же нам надати максимальну можливість нашим мешканцям користуватися ресурсами фінансовими міської нашої громади. Ну і зараз я так більш суттєво зупинюсь на тих моментах, які ми вже маємо і що ми ще плануємо робити з цього приводу. Ну, публічність бюджетних процесів. Це процес дуже важливий, дуже суттєвий. І я б назвала його, ну, якби не питанням номер один по можливість кожному мешканцю міста узнати максимальну кількість інформації, яка його зацікавила, з життєдіяльності міста, якими фінансовими ресурсами місто користується і що ми маємо тут вдосконалювати. Ну, перш за все, це безумовна доступність в межах ресурсів, які є в доступі.
Ну, а саме у нас які ресурси? Це сайт Сєвєродонецької міської ради, на якій на цьому сайті є рубрика «Бюджет міста». І, як я вважаю, дуже ретельні розділи ми розглянули на цьому сайті по бюджету міста. Це і рішення по бюджету, і паспорти бюджетних програм, і звіти про виконання бюджету, і оперативна інформація щодо виконання бюджету. Цю оперативну інформацію, я підкреслюю, вона постійно обновлюється. Кожного понеділку, кожного тижня, в понеділок на сайті Сєвєродонецької міської ради надається свіжа актуальна інформація як про доходи міста, так і про його витрачання, за якими напрямками, на які галузі. Якщо це стосується бюджету розвитку міста, то ми зазначаємо, на які напрямки, на які закупівлі, на які роботи ці всі кошти були направлені. Таким чином, оперативна інформація кожному мешканцю міста доступна. Крім того, там розміщені і положення про місцеві податки і збори. Ну, вся ретельна інформація стосовно наповнюваємості бюджету, його витрачання, вона розміщена в цій рубриці «Бюджет міста» на сайті Сєвєродонецької міської ради. Крім того, фінансовим управлінням Сєвєродонецької міської ради було створено свій офіційний сайт. Він вже працює на протязі останніх 3 років. І цей сайт ми ще більш деталізуємо. Помімо тієї інформації, яка є на офіційному сайті, тут ми надаємо ще більше інформації. Ми оперативно реагуємо на отримання субвенцій, на фінансування видатків, які здійснюються за рахунок коштів субвенцій. Тут всі відеозвіти, відеоролики. Все це також ще більш ретельно і наповнюється на окремому сайті Сєвєродонецької міської ради фінансового управління. Ну і наступний портал – це портал, веб-портал державний. Open Budget – це сайт, який діє на території всієї України і міста Сєвєродонецьк в тому числі. Такий дуже цікавий інтернет-ресурс, який надає можливість порівняти, як наше місто виглядає на фоні інших міст України. І виконання бюджету, і структура бюджету, і видатки бюджету – все це є на сайті Open Budget. Сайт Міністерства фінансів, він розміщений, посилання на нього на офіційному сайті Міністерства фінансів. І, будь ласка, кожен громадянин, який має цікавість, який проводить певні дослідження, питань по фінансуванню за рахунок бюджетних коштів, він має можливість знайти і на цей державний веб-портал і розглянути інформацію як по нашому місту в порівнянні з іншими містами України. І це дуже така суттєва і насичена інформація. Що ж ще наше місто залучає в рамках налагодження комунікації? Ну, нами було прийнято рішення, що комунікації – це питання, яке певним чином повинно відбуватися його регулювання. І нами, фінансовим управлінням Сєвєродонецької міської ради, було розроблено і затверджено розпорядженням по фінансовому управлінню план комунікацій. А саме ці комунікації між владою та громадою. І цей план був розроблений в рамках нашої ініціативи, в якій ми залучені, як і інші города України. Ініціатива, яка називається «Громадська участь в місцевих бюджетах на 2019-2020 роки». І цей план комунікацій, він передбачав проведення певних заходів метою і
кінцевим результатом яких повинна стати кардинальне покращення на взаємодії влади і громади саме в бюджетних питаннях. Ну і які ж заходи передбачав цей план комунікацій? А передбачав він наступне. Ну, публічне обговорення. Це публічне обговорення нам передбачалось на всіх етапах бюджетного процесу. І на етапі формування бюджету, і на етапі прийняття бюджету, і на етапі нереалізації бюджету, на етапі звітності про виконання бюджету. Тобто ми максимально вважаємо за потрібне проводити ці публічні обговорення. І якщо ви дослідите сайт Сєвєродонецької міської ради або офіційний сайт фінансового управління Сєвєродонецької міської ради, то ви побачите там всі ці заходи, які ми передбачали на цей напрямок, на публічне обговорення. Ну, ми передбачали насамперед розпочати з 5 зустрічей у досить різних цільових аудиторіях і вивчити потреби різних верств населення нашого міста. Крім того, в нашому місті, як ви вже безумовно чули, я багато про це говорю, з 2017 року запроваджено такий механізм використання громадянами коштів міського бюджету як громадський бюджет. І цей процес в нашому місті триває, і в 2020 році він в активній фазі знаходиться. І тому ми надавали широку можливість рекламувати цей процес громадського бюджету. І різні засоби проведення цієї реклами ми застосовували. Крім того, ми передбачили і провели один телеефір. І цей телеефір був проведений на каналі UA Донбас. Він мав регіональний статус, цей телеефір. І на цьому телеефірі ми надавали максимальну інформацію про наші можливості. І ми проводили певний вже не один і не два, а вже певна кількість брифінгів. Брифінги ці проводились в Сєвєродонецькій міській раді. Це були брифінги з прямою трансляцією, з можливістю отримувати і надавати в режимі реального часу відповіді на питання питання з питань бюджету. І ці брифінги стали вже традицією, і ми, ну, не рідше, чим один раз на квартал, ми надаємо таку можливість і надаємо повний звіт про стан і перспективи, і проблеми, які існують перед міським бюджетом. Ну, що стосується публічного обговорення міського бюджету, то в нашому місті ще в 2016 році було прийнято бюджетний регламент, який чітко формулює і надає певні рамки по формуванню і проведенню цієї роботи. Ну, перш за все, на етапі формування бюджету ми створюємо робочу групу з формування бюджету і запрошуємо в роботу цієї групи як фахівців громадських організацій, так і наші, безумовно, головні розпорядники, депутатський корпус. Тобто дуже широке коло мешканців нашого міста залучається саме на етапі формування бюджету до цієї роботи. Ну, як приклад, зараз ви бачите об'яву на сайті Сєвєродонецької міської ради, де ми запрошуємо мешканців міста, представників громадськості, депутатів для участі в роботі цієї комісії. І ця комісія проводиться публічно, кожен має можливість залучитися до проведення цієї роботи. Також в минулому році на етапі формування бюджету 2020 нам було проведено воркшопи для молоді. Ці воркшопи ми проводили з залученням широкого
кола фахівців і експертів, які долучились до цієї роботи. І ми дуже вдячні цим експертам, які приїздили в наше місто і проводили дуже таку цікаву, насичену зустріч. І до цієї роботи і влада міста була долучена, і фінансове управління було долучено. І ми провели цю дводенну зустріч з нашими мешканцями. Перший день було присвячено проведенню воркшопу з молоддю міста «Громадська участь у місцевому бюджетуванні». І студенти, і учнівська молодь старших класів, і педагоги, і представники громадських організацій молодіжних, ну, дуже активно залучились до цієї роботи. У нас була дуже цікава, змістовна розмова. Ми були надихнулись ідеями наших молодих мешканців міста, які, ну, надали нам можливість певні фінансові ресурси спрямувати саме на їх потреби. І це було враховано. І далі я все зупинюсь на цьому, що ці пропозиції, які молодь нам надала, ми довели їх до керівництва міста, до депутатів. І потреби наших молодих мешканців міста в бюджеті 2020 вже реалізовуються. Наступне, значить, відбувся ще у нас один тренінг «Участь в місцевому бюджетуванні». Це вже для громадських організацій. Дуже різні громадські організації, які представляють і мешканців міста, і тимчасово переміщених осіб, і людей з певними обмеженнями і з певними соціальними групами. Цей також тренінг був такий насичений. Ми тут вивчили на етапі формування міського бюджету потреби цих верств населення і намагаємося і намагалися їх реалізовувати. Певні заходи, які тут прозвучали на цьому тренінгі, ми застосували і використовуємо в рамках реалізації міської цільової програми «Турбота», яка була прийнята і на фінансування якої дуже суттєвий фінансовий ресурс міста було направлено. І саме тут, на цих зустрічах, ми чуємо і вивчаємо потреби наших певних верств населення. Наступне, значить, на що б я сконцентрувалася, що саме на таких зустрічах ми більш детально, більш активно спілкувалися з активними нашими мешканцями міста, які працюють не лише з Сєвєродонецькою міською радою, а працюють і в межах різних грантових програм, які надаються нашими партнерами, які долучаються до розвитку нашого регіону. І саме в рамках грантових програм наші мешканці міста стали переможцями і отримали певний фінансовий ресурс за рахунок грантів. Проте влада міста не залишалась осторонь цієї роботи, і з метою повної реалізації задумів наших мешканців ми прийняли і були заложені в бюджеті міста на 2020 рік співфінансування цих проєктів, які частково реалізуються за кошти грантів, а частково, і я б сказала, значна більша частина сум заложена якраз за рахунок коштів міських бюджетів. Ну, як приклад, я можу навести, це створення англійського міні-парку. Цей міні-парк буде створено в новому мікрорайоні, ну, в мікрорайоні нашого міста. Будемо казати, в такому насиченому житловому кварталі, де між декільких домів є така дуже така, ну, суттєва територія. На зараз вона не обустроєна, на жаль, але тут, на цій території, буде створено англійський міні-парк. Тут будуть проводити навчання наша школа. Ну, школа, будемо казати, таких
мешканців активних, які саме утворили цю міні-школу, і туди приходять і діти, і дорослі, і на базі цього міні-парку буде надана можливість проводити тематичні якісь лекції, тематичні заняття, і буде така досить цікава локація в нашому місті, створена як спільна діяльність влади і громади. Це перший приклад. Кошти на цю програму виділені, і вона вже активно реалізується. Другий проєкт, який також як приклад діяльності влади і громади, це за підтримки уряду Японії, грантова програма для молоді ЮНІСЕФ Україна. І в рамках цієї програми учні, наші старшокласники школ міста також отримали певний фінансовий ресурс на організацію сучасного скейт-парку. Це дуже така негайна потреба для нашої молоді. Отримали вони фінансовий ресурс на виготовлення декількох елементів цих скейт-парку. А влада взяла на себе фінансові зобов'язання по організації саме території цього скейт-парку, облаштування і такий вже куточок в нашому місті, як дитяче містечко, він на протязі останніх 2 років активно реконструювався в нашому місті. І от на цьому місті, в цьому дитячому містечку виділена вже і проводиться зараз там активна робота по організації цього сучасного скейт-парку. Так от, ці саме напрямки фінансування були визначені на проведенні таких наших зустрічей в межах формування міського бюджету. Ми ці потреби були почуті владою, і фінансовий ресурс був на ці плани наших містян виділений. Ще в рамках наших комунікацій було проведено брифінг про проблеми і особливості розробки проєкту бюджету 2020 року. Такий широкий брифінг було надано мною, тому що на етапі формування бюджету 2020 року виникало дуже широке коло питань, проблемних питань. Місто аналізувала існуючу ситуацію і аналізувала діюче законодавство, ставила проблемні питання, дуже-дуже серйозні питання. Це про вилучення реверсної дотації з доходів міста і інші питання, які ми на брифінгу довели. Ми зверталися і до депутатів Верховної Ради, які представляють наше місто, до Міністерства фінансів. І ця вся інформація частично була почута, частично реалізована. І завдяки плідної роботи Асоціації міст України, дякую дуже нашому керівнику Асоціації Слобожану, який саме на етапі цієї роботи допоміг нашим містам залишити дуже суттєвий фінансовий ресурс, і акцизний податок з реалізації, і інші питання, які ми надавали, ми їх ставили, і саме на цих брифінгах і листами ми зверталися. І завдяки такій спільній нашій активній роботі ми змогли залишити дуже суттєві фінансові ресурси на містах, за що, безумовно, ми дуже вдячні, і сподіваємось, що це далеко не початок нашої спільної роботи. Ми активно завжди готові долучатися до будь-яких обговорень, будь-яких проблемних питань, надавати аналітичну інформацію, яку ми маємо. І ми сподіваємося, що саме ця робота, вона надасть максимально можливий ефект як для нашого міста, так і для всіх-всіх городів і членів асоціації. Крім того, на етапі формування бюджету ми проводили під головуванням першого заступника міського голови нашого Олега Юрійовича Кузьмінова, ми проводили засідання координаційної ради з питань розвитку підприємництва,
І саме на цьому засіданні також ми мали зворотній зв'язок від нашого бізнес-середовища по тим проблемам, по тим існуючим наработкам. Ну, як приклад, можу привести, що щорічно нашим міською Сєвєродонецькою міською радою приймаються ставки місцевих податків, а саме поставки по податку на нерухоме майно від'ємне від земельної ділянки та й по податку на землю, по платі за землю. І ці ставки затверджуються після ретельного і детального вивчення бізнес-середовища. Ми враховуємо і всі ті моменти, які бізнес на яких акцентується, і саме на у таких зустрічах, на зустрічах і на зборах координаційної ради з питань розвитку підприємництва ці питання обговорюються і враховуються при формуванні доходів міського бюджету. Наша мета – знайти той самий баланс, який дозволить і наповнювати міські бюджети, і не бути так тягарем для міського бізнесу. Ми вважаємо, що також ця робота дуже, дуже серйозна. Ну і потім, коли ми вже отримали всі ці пропозиції, коли ми вже опрацювали їх, коли ми поспілкувалися ретельно з кожним головним розпорядником бюджетних коштів, було розроблено фінансовим управлінням проєкт міського бюджету на 2020 рік. І цей проєкт було винесено також на широку аудиторію, відбулось публічне таке широке представлення на засіданні депутатської комісії з питань планування бюджету та фінансів. Було винесено проєкт бюджету на 2020 рік. На цьому засіданні також були присутні як і депутати, так і представники громадськості, громадських організацій. Ну, доступ до роботи цієї комісії мав кожен мешканець міста. Після цього засідання певні коригування були внесені в проєкт бюджету, враховані пропозиції депутатів і громадськості, і було сформовано остаточний проєкт міського бюджету на 2020 рік, який було винесено також на публічні бюджетні слухання. Була на цих бюджетних слуханнях була надана дуже ретельна презентація проєкту міського бюджету. Ця презентація містила дуже ретельний, детальний аналіз як доходів міста, так і напрямків їх використання, видатків міста. І пропонувалось до широкого обговорення перед винесенням вже на затвердження. Таким чином, я ще раз підкреслюю, що все це, про що я розповіла, це саме мета забезпечити максимальну прозорість цих бюджетних процесів, максимально донести мешканцям міста наші можливості і почути ті проблеми, які місто має перед собою вирішувати. Насамперед, в першу чергу, що є актуальне, що є вже другочерговим, я б сказала. Ну, ще більш ретельно хочу зупинитися на такому дуже-дуже важливому питанні, на питанні інноваційному, на питанні, яке повинна бути на контролі постійно, це бюджет участі. І бюджет участі – це є, безумовно, метод посилення взаємодії влади і жителів, і це є питання якісного поліпшення комунікацій. Ще раз підкреслюю, що цей проєкт в нашому місті існує з 2017 року. Цей проєкт нами реалізовувався на першому етапі з допомогою дуже наших добрих давніх друзів Українсько-Польської фундації ПАУСІ, яка в 2017 році надала нам дуже фахову консультацію по впровадженню. І завдяки саме консультантам цієї Україно-Польської фундації ПАУСІ ми
змогли стартанути, і цей наш зв'язок не втрачено. Ці наші консультанти, це наші друзі на багато-багато виявилися років наперед, і ми завдяки їм, завдяки їх знанням і обмінам досвіду, ми функціонуємо в цьому проєкті, в цьому процесі функціонуємо і наступні роки. І ми маємо можливість держати, так сказати, руку на пульсі, і всі інноваційні практики з цього питання, які існують в Україні, ми намагаємося втілити в життя в нашому місті завдяки цим всім тісним зв'язкам з провідними фахівцями в цій галузі в нашій державі. Ну і з цього питання, як приклади, скажу, що безумовним першим кроком на шляху успіху реалізації цієї комунікації, цього проєкту «Громадський бюджет» є проведення якісної, доступної, дуже широкобічної рекламної кампанії. Різні були застосовані нами методи цієї рекламної кампанії, ну, приклади, це і флаєри, і плакати, і які були розміщені на зупинках міського транспорту, які були розміщені на території, і бігборди, і, ну, це все, що при зустрічах як роздатковий матеріал нами застосовувалось. Тобто рекламна кампанія – це є запорука того, що міський бюджет реалізує цю програму, і голос кожного містянина має бути почутим, мрії кожного містянина мають бути реалізовані, і цей проєкт в нашому місті реалізується. Було створення декілька сторінок в соціальних мережах, і це і мережа Фейсбук, група «Громадський бюджет», і в Інстаграм, і секретар координаційної ради, заступник начальника фінансового управління Поліна Черних є активним, дуже активним адміністратором цих груп. Вся актуальніша інформація надається в цих соціальних мережах, і ми запрошуємо всіх, хто цікавиться процесом громадського бюджету в місті, активно залучатися до цієї роботи, до реалізації мрій містян шляхом реалізації громадського бюджету. Будь ласка, сторінки в соцмережах «Громадський бюджет міста Сєвєродонецька», вони активні, вони працюють, онлайн-консультації, онлайн-відповіді, все це ви можете отримати шляхом проведення такої нашої кампанії рекламної. Ну і те, про що я зупинялася, що було проведено на регіональному телевізійному каналі UA Донбас в рамках програми «Тема дня», було проведено телеміст між містами Сєвєродонецьк і Слов'янськ, на якому ми надавали інформацію про реалізацію громадського бюджету саме в цих містах – Сєвєродонецьк і Слов'янськ. І дуже цікаве було жваве обговорення цієї теми. Ми надали свою інформацію, ми почули, як проводиться ця організація в інших містах. Депутат Слов'янської міської ради Ольга Алтуніна, дуже фаховий фахівець цього питання, надала інформацію по місту Слов'янськ. Я долучилась до цієї роботи по місту Сєвєродонецьк. І я вважаю, що порівняння роботи наших двох міст, вона придала таку жваву дискусію. Ми отримували запитання в студію, як від мешканців нашого міста, так і від мешканців Слов'янська. І така робота, вона також надає нам такого жвавого обговорення цих актуальних дуже тем, як в наших містах покращити саме спілкування влади і громади. Ми також на етапі цього обговорення дуже важливим є отримання обратного зворотного зв'язку. І як же цей зв'язок отримати, і як же нам врахувати все те, для чого ми
йдемо шляхом зворотнього зв'язку, почути наших містян. І ми запровадили режим, механізм анкетування. Ми проводили таке анкетування на сайті Сєвєродонецької міської ради. Ми отримували інформацію для майбутніх авторів проєктів, які саме напрямки життєдіяльності міста для наших містян є актуальними. І запропонували авторам майбутніх проєктів сконцентруватися на цих напрямках. Тобто ми надали можливість площадку сайту Сєвєродонецької міської ради для жвавого обговорення цих всіх питань, які є актуальними для наших мешканців, і надали можливість майбутнім авторам проєктів, які не є активними мешканцями і стали розробниками проєктів, отримати цю інформацію, проаналізувати ці анкети і залучитись до такої жвавої комунікації і реалізації цих проєктів. Ну, я вважаю, що напрямок саме комунікацій, він дуже є актуальним, я ще раз це підкреслю, і всі механізми, які існують і діють, вони, можливо, ще не є зовсім досконалими, до досконалості нам ще треба йти, але проте ці механізми діють, і ми готові чути і почути, і реалізувати пропозиції з цих питань, які вони є, які наші містяни бажають ще реалізувати ці етапи, методи, відкриті до цих дискусій. Будь ласка, звертайтеся до нас, ми будемо все це чути і намагатися все це реалізовувати. Ну, це питання дуже активне нами вивчається, ми вважаємо, що ми на цьому зовсім не зміняємося, відкрити до діалогу, відкрити до навчання, відкрити до вивчення передових практик як нашої держави, так і наших європейських колег. Це питання є дуже важливим, і ми цьому питанню, як обіцяємо, що будемо цю роботу не припиняти, і до всіх своїх колег, які зараз нас чують, до представників органів місцевого самоврядування, я звертаюсь і можу від себе сказати, що Сєвєродонецька міська рада, і я в частності, ми відкриті до діалогу, ми можемо надати вам, поділитися з вами своїм вже опитом, який ми придбали. Будь ласка, звертайтесь до нас з питаннями, будь ласка, ми готові до дискусії, до активного спілкування. Будемо раді спілкуватися зі всіми нашими колегами в Луганській області, в інших областях України. Ми відкриті до діалогу, до навчання і маємо можливість поділитися і своїм існуючим досвідом. Будь ласка, питання з цього блоку наших вопросів по активному нашому спілкуванню з нашою громадськістю. Було якраз питання по залученню громадськості, але ви вже все відповіли. І ще питання по резервному фонду. Угу. Слухаю, питання по резервному фонду. По резервному фонду, по залученню громадськості, ви вже відповіли, тому що це було друге питання, його запитали. Ну, по резервному фонду ми питання зараз розшукаємо, і я наприкінці нашої зустрічі вже надам відповідь тоді по всім ще питанням, які в нас залишились не розглянутими. Ну, і наступний блок питань. Так, ми швиденько йдемо, питань немає, тому ми швиденько йдемо по нашій програмі. Ага, є питання, так? Питання, якщо використовувати кошти резервного фонду, скільки це займає часу від прийняття рішення до питання? Ну, що стосується питання, скільки часу займає обробка питання, це все, ну, дуже такий, ну, суб'єктивний має фактор. Питання використання резервного фонду повинно пройти певний шлях.
перше, повинно надійти звернення від комунальної або установи, або комунального підприємства з обґрунтуваннями. Розгляд обґрунтованості цього питання на стадії його отримання, проведення розрахунків, якщо це таке негайне і служба міської ради активно включаться, це безумовно декілька днів. Винесення на обговорення депутата, формування проєкту рішення, розгляд на виконкомі, на сесії. Це все кожна міська рада, вона ці етапи може пройти при бажанні за 2-3 дні, при відсутності можливості скликати виконавчий комітет, при відсутності можливості скликати термінову сесію міської ради, у випадку відсутності депутатів на місці. Це все суб'єктивний фактор, і таким чином певний проміжок часу безумовно це займає, це не за годину-дві-три вирішується, все це залежить від такої, будемо говорити, активної роботи органів місцевого самоврядування. Чітко визначити термін проходження тут неможливо. Дякую за запитання. І перейдемо до наступного нашого блоку питань. Блок питань такий досить проблемний, і можу поділитися в цьому блоці своїм досвідом. Це блок питань, який стосується організації взаємодії органів місцевого самоврядування з державними податковими органами, як запорука збільшення доходів міста і громад, і повноваження органів місцевого самоврядування щодо податків і зборів. І наступне – отримання інформації щодо податків і зборів. Що я можу доповісти з цього питання? Тут ще на презентації в мене залишились неозвученими питання, як проходить у нас інші етапи реалізації. Це все на презентації є, презентацію ми надамо, і, будь ласка, всі бажаючі можуть скористатися можливостями розгляду цього питання на презентації. Стосовно взаємодії органів місцевого самоврядування з податковими органами. Безумовно, ця взаємодія – це є запорука наповненості доходної частини міського бюджету. Проте з власного досвіду і з досвіду своїх колег-фінансистів в других містах і регіонах нашої України можу констатувати, що певні проблеми в цьому налагодженні цієї взаємодії існують. Перш за все, ці проблеми існують в тому вигляді, що всю інформацію державні податкові органи надають виключно на запити органів місцевого самоврядування. Проте ці запити не завжди отримують, ми надамо ці запити, проте наші запити, на жаль, не завжди в повному обсязі отримують відповіді, а якщо її отримують, то в дуже такому скороченому вигляді, і ці всі можливості наші впираються на те, що ми не маємо певного ресурсу інформаційного для проведення дієвої, актуальної, такої жвавої роботи з тими платниками податків, які наповнюють доходи наших бюджетів. Я буду розповідати на досвіді Сєвєродонецької міської ради, як ця робота організована у нас. І, буду рада дуже почути якісь питання, як це здійснюється в других органах місцевого самоврядування. Перш за все, давайте зупинимося на повноваженнях органів місцевого самоврядування щодо податків і зборів.
Згідно норм Податкового кодексу України, до повноважень сільських, селищних, міських рад та рад об'єднаних територіальних громад, що створені згідно з законодавством, належать такі питання в податках і зборах. Ну, перш за все, це встановлення ставок місцевих податків і зборів в межах ставках, визначених Податковим кодексом, визначення переліку податкових агентів згідно зі статтею 268 цього кодексу. І що ми маємо робити? Ми маємо робити те, що до початку наступного бюджетного періоду нами повинні бути прийняті рішення про встановлення місцевих податків і зборів, зміну розміру їх ставок, об'єкт оподаткування, порядок справляння чи надання податкових пільг, який тягне за собою зміну податкових зобов'язань платників податків, ну, яке набирає чинності з початку наступного бюджетного року. Рішення про встановлення місцевих податків і зборів офіційно оприлюднюється відповідним органам місцевого самоврядування до 15 липня року, що передує бюджетному періоду, в якому планується застосування встановлюваних місцевих податків та зборів. Тобто, наголошую, що до 15 липня 2020 року органи місцевого самоврядування повинні прийняти і оприлюднити рішення про встановлення податків і їх складових, а саме об'єктів оподаткування, ставок оподаткування, кола платників, які є платниками цього податку, тобто встановити і затвердити положення про місцеві податки і збори до 15 липня 2020 року. Це вже ставки, які будуть діяти в 2021 році. Тобто ми з вами повинні потурбуватися про наповнюваємость наших бюджетів у 2020 році, в першому півріччі 2020. Ну, це податки які? Це перш за все плата за землю і податок на нерухоме майно від'ємне від земельної ділянки. І якщо по платі за землю норми Податкового кодексу передбачають, що у випадку, якщо міська рада не прийме в поточному році змін до податку з цього питання по платі за землю, то на наступний бюджетний рік буде діяти рішення, яке було прийнято раніше, то по податку на нерухоме майно, відмінному від земельної ділянки, ситуація трохи інакша. Є офіційне роз'яснення податкових органів, на якому я вважаю за доцільним зупинитися, що якщо місцева рада не прийняла рішення про встановлення ставок з податку на нерухоме майно на наступний рік, то воно буде обкладатися у наступному році податковими органами за мінімальною ставкою, а мінімальною ставкою – трактовці податківців є нуль. Таким чином, якщо міська рада до 15 липня не оприлюднить ставки по податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на наступний рік, то ми фактично втрачаємо доходи міста по цьому напрямку. Таким чином, я засереджую вашу увагу на те, що ми повинні ці рішення терміново приймати. І звертаю вашу увагу ще на той факт, що прийняття рішення це є по податку, по місцевим податкам, є регуляторним актом. Тобто воно повинно пройти всю процедуру, передбачену законом про регуляторну політику в Україні. Воно повинно бути розроблено, розміщення на сайті, надано до обговорення, проведена процедура обговорення згідно з порядком регуляторної прийняття регуляторного документу і лише після того винесення на прийняття і прийнято. Таким чином, це все вже повинно бути в дуже активній фазі для того, щоб на 2021 рік ми змогли і отримали наші доходи міста в повному обсязі. Ну, будь ласка, сконцентруйтесь на цьому, і це повинні ми чітко обов'язково розробити і прийняти.
Крім того, я зосереджу вашу увагу ще й на тому, що ці всі рішення ми повинні узгоджувати з антимонопольним комітетом. А процедура узгодження з антимонопольним комітетом є дуже складною, непростою, так і інше. І вважаю теж вас підкреслити необхідність своєчасного звернення з цілим дуже серйозним пакетом документів до Антимонопольного комітету України для того, щоб це положення про місцеві податки було цим органом розглянуто і надан позитивний висновок Антимонопольного комітету, що всі положення по податку, ну, як приклад, на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, воно не суперечить антимонопольному законодавству, що всі ці прописані пільги, платники податків, вони не входять в порушення саме антимонопольного законодавства. Ну, що стосується з порядку взаємодії при нашій постійній роботі про формуванні нашого міського бюджету, при формуванні звітів про його виконання, таке інше. Ну, ще раз підкреслюю, що ми все це оформлюємо у вигляді запитів на керівництво податкових органів і при формуванні бюджету міста заздалегідь, ще за півроку на початку цієї роботи, ми надаємо запит стосовно прогнозування показників бюджету на наступний рік і просимо надати податкові органи обґрунтування саме цих показників, які вони визначають по всім доходним джерелам з тих бюджетів, які контролюються податковими органами, надходження, як контролюються. І, безумовно, отримавши таку інформацію, ми її дуже ретельно аналізуємо, ми її співставляємо із нашою базою платників, і ми її з обсягами надходжень від цих платників. Ми аналізуємо приход, уход від нас, приход до нас платників, уход від нас платників, тобто ми все це аналізуємо. Вплив кола платників на певні фактори. Ну і за рахунок чого ж ми це можемо робити, ну це безумовно існуючі у нас на органах бази наші по надходженням доходної частини. І я вам дуже рекомендую брати за основу і для аналізу ті відкриті бази даних, які є на сайті Державної податкової служби України, а саме на офіційному сайті ДПС України. Ну, які ж там є бази даних? Ну, на слайдах ці бази даних ми вам надали. Ну, а це і реєстри певні, і певні можливості з застосуванням електронного кабінету платника. Ну, як приклад, при застосуванні електронного кабінету платника ми можемо знайти дані про взяття і облік платників податків, реєстри, реєстр платника єдиного податку. Для аналізу надходжень саме по єдиному податку ми можемо співставляти бази реєстру платників податків. Ми можемо проаналізувати реєстр неприбуткових організацій, які зареєстровані. Ну і таке інше, тут ну, дуже серйозні реєстри, реєстри платників, які отримують ліцензії на реалізацію алкоголю, табака, це для аналізу надходжень по акцизному податку з реалізації. Ну це все існуючі бази, якими ми можемо користатися. Ну і безумовно це нам надає певний фінансовий, ну, певний блок для фінансового аналізу. Ну і досить суттєвим і ну, інформативним є перелік, в якому є так називаємий блок інформація про суб'єктів господарювання, які мають податковий борг. І ця інформація на сайті Державної податкової служби України, вона там аналізується і виставляється на кожне перше число кожного місяця.
Таким чином, ми маємо можливість кожного першого, ну, другого числа, першого вона оприлюднюється, починаючи з другого числа, проводити аналітичну роботу стосовно збільшення, зменшення, зміни кола платників, які сплачують доходи до нашого міського бюджету і мають податковий борг. І вже за рахунок направлення запитів до податкового органу ми можемо отримати додаткову інформацію з цього питання, а саме, які заходи вживаються податковим органом стосовно боротьби з цим наявністю податкового боргу, за рахунок саме заходів стягнення, які кошти було стягнуто до бюджету. Якщо є приріст податкового боргу дуже суттєвий, ми робимо запити саме стосовно яких механізмів були забезпечені ті стягнення. Ну і таким чином цю роботу ми намагаємося привести в такий дуже активну фазу. І я всім вам пропоную залучатися до цієї роботи і самим бути ініціатором цієї роботи по аналітики існуючих баз даних. Ну, можливо, якось по-іншому в інших органах робота організована. Ми працюємо шляхом саме надання запитів. Я можу сказати так, що відповіді певні ми безумовно отримуємо, проте не зовсім в тому вигляді, в якому ми для більш такої серйозної аналітичної роботи, для роботи комісії, які б мали можливість бути створені в органах місцевого самоврядування, ми б мали можливість впливати якось на наших платників. Проте, на жаль, в повному обсязі ми цієї інформації не отримуємо. І є у нас така інформація, що органи податкової служби, вони мають якісь внутрішні розпорядження з цього питання, вони прирівнюють надання цієї інформації до інформації з певним режимом доступу і нерозголошенням без узгодженості з самим платником податків, якоїсь інформації про стан сплати податків, про стан надходження декларацій. Ну, таким чином я вам пропоную налагодити внутрішню роботу з наявними базами даних в податкових органах і вже для уточнення якихось конкретних питань робити такі більш точкові запити до від фінансових органів за безумовно підпису керівника органу місцевого самоврядування до податкових органів, щоб отримати вже більш якусь таку точкову інформацію. Ну, що стосовно обсягів надходжень при формуванні бюджету, то по місту Сєвєродонецьк я можу сказати, що ми таку інформацію отримуємо її досить коректну, і інформація вона містить реальні показники, і ті процеси, які в наступному році відбуваються по наповненню бюджету, вони свідчать про те, що податкові органи дуже серйозно і ретельно підходять насамперед до цієї аналітичної роботи по прогнозу надходжень на наступний рік. Фактично, якщо ми маємо перевиконання доходної частини, то воно в межах таких розумілих коливань відбувається. Це безумовно свідчить про те, що досить високий рівень аналітики, як на етапі формування показників в податковій службі відбувається, так і нами на етапі аналітики отриманої інформації. Безумовно, певні коригування ми проводимо зустрічі по узгодженню цих показників. Проте це все абсолютно робочі моменти, які не мають жодного там якогось резонансу. Можу сказати, що саме етап аналітичної роботи при взаємодії з податковими органами, в нашій Сєвєродонецькій міській раді, він дуже такий об'єктивний, робочий процес, і жодних таких якихось непередбачуваних ситуацій у нас тут не виникало.
Ну, в принципі, це такі, ну, основні моменти, на яких би я мала бажання сконцентруватися саме при формуванні наших взаємодій з податковими органами. Ще раз підкреслюю, що нам необхідно самим дуже активно і актуально аналізувати надходження доходів за рахунок як місцевих податків, те, на що ми впливаємо безпосередньо, так і на етап роботи по аналітиці і впливанню на податковий борг, який існує в місцевому бюджеті. Ну, а взаємодія – це вже така конструктивна робота, якщо її налагодити в конструктивному руслі і користуватися наявними базами даними. Ну, це, в принципі, вся робота така, ну, робочі процеси, які, ну, мають кожен на кожному своєму робочому місці налажувати самостійно. Я вважаю, що робота з податковими органами, вона не має таких, ну, якихось глобальних проблем, вона конструктивна і дієва. Ну, в мене інформація вся, я, як би, маю можливість відповісти на всі питання, які у нас є, буду за них вдячна. Є запитання, все ж таки, про нові методи комунікації з мешканцями, які виникли саме під час карантину. Або виникли, ви їх будете продовжувати, або є якісь ваші думки щодо запровадження нових методів комунікації надалі з мешканцями? Ну, ми, я вже багато зупинилась на саме на процесі громадського бюджету в нашому місті. І можу сказати, що в нашому місті триває етап громадського бюджету 2020. І на момент карантину ми знаходилися на етапі отримання експертиз. Ми провели конкурс проєктів, ми отримали 81 проєкт. І до етапу карантину ми вступили в етап проведення експертиз. Ці всі проєкти були розподілені по головним розпорядникам. І ми мали до кінця березня вже отримати відповіді на експертизи. Проте і перейти до наступного етапу, етапу презентації. І ми вважали, що, ну, з настанням карантину ми не можемо активно спілкуватися, ми не можемо зустрічатися, були певні проблеми з організацією роботи і координаційної ради з питань продовження громадського бюджету. Проте, ну, коли вже прийшло порозуміння того, що карантин, він не на 2 тижні, не на місяць, цю роботу ми переорієнтували, ми організували роботу координаційної ради в групі Viber. Ми збиралися в цій групі, ми ставили проблемне питання, і кожен член координаційної ради мав можливість надати свої бачення. І саме за рахунок роботи в системі Viber ми провели 3 засідання координаційної ради, на яких, ну, певні питання по громадському бюджету ми розглядалися, і про протоколи цих засідань ми виставляли на сайті міської ради. І наступним етапом на одному ж засіданні останньому ми прийшли до висновку, що нам пора переходити до наступного етапу, а саме етап презентацій. Цей етап, безумовно, передбачав, що ми зберемося в якомусь залі, залучимо авторів, залучимо всіх членів координаційної ради, всіх мешканців, які небайдужі до цього етапу, і ми розпочнемо активну роботу, ми будемо жваво інтересуватися кожним окремим проєктом, ми надамо право кожному автору максимально презентувати свій проєкт, відповісти на ці питання, які там постануть, заслухати результати експертиз, які ми отримали вже. Ну, проте карантинне життя, воно продовжує вносити свої коригування. І зараз ми розпочали етап презентації по-новому, в зовсім іншому форматі. Ми запропонували всім авторам проєктів надати свої презентації в будь-якому вигляді онлайн. Це можуть бути ролики, це можуть бути презентації якісь на слайдах, це може бути відео автора проєкту, який розповідає про свій проєкт жваво, так як кожен автор має можливість це зробити своїм методом, креативно, як він бажає максимально донести
свою ідею, свою мету і таке інше. І ми зараз отримуємо дуже активно, кожного дня ми отримуємо ці презентації, вони миттєво, практично на наступний день вони розміщуються на сайті міської ради в рубриці «Громадський бюджет» і вони розміщуються на всіх соцсетях, які, я вже підкреслювала, створені групи в соцсетях по громадському бюджету, і там вони також розміщуються. І хочу анонсувати новий такий, у нас вперше буде відбуватися такий захід, а саме 2-3-4 червня у нас будуть відбуватися презентації проєктів в рамках таких можливостей, як Zoom-конференція, конференція на платформі Zoom. До нас залучаються провідні фахівці з цього питання, це і Сергій Карелін, і Леонід Донос, це ці фахівці, знані в Україні саме з цих питань комунікації з громадськістю. Вони нам надають практичну допомогу в організації цієї конференції Zoom. І всі бажаючі, хто хоче приєднатися до цієї Zoom-конференції, будь ласка, у нас є посилання, зареєструйтесь, ми вас обов'язково приєднаємо і залучаємо максимальну кількість наших авторів проєктів до можливості спілкування вживого в Zoom-конференції, вопроси, відповіді, ну, все це буде, і це такі нові, буквально, з'явившися в нашому місті в зв'язку з цією ситуацією карантинною. Ну, я вважаю, що ми дуже цікаво проведемо ці заходи і максимально надамо інформацію про кожен поданий проєкт. Є питання. Доброго дня. Як же умови прийнятого закону номер 466 від 16 січня 2020 року, що вступив у дію з 23 травня. Ним встановлено, що рішення про місцеві податки приймаються до 15 липня, а оприлюднюються до 25 липня. Ну, я підкреслю, що в податковому, вбачаюсь, кодексі це було передбачено до 15 липня обов'язкове прийняття. Ну, я вважаю, що ці карантинні обмеження, вони, ну, були почуті, і до 15 липня наша мета їх прийняти, а оприлюднити нам надано можливість до 25-го. Ну, хто не буде встигати, той безумовно зможе зробити це і так, в такі терміни. Ну, наша мета, безумовно, це все встигнути і до 15 липня прийняти положення про місцеві податки і збори на 21 рік. Дякую. Питань поки що немає ніяких, тоді, якщо можна, вирівнювати. Я дякую всім за нашу спільну роботу. Якщо виникають питання, готова на них безумовно відповісти, будь ласка, на сторінці Facebook, я буду туди заходити і надати відповіді зможу там. Дякую, сподіваюся до наступних зустрічей і надаю слово Наталі. Шановні фінансисти, користуючись нашим практикумом, я хочу довести до вашого відома те доручення, яке ми отримали від нашого виконавчого директора Асоціації міст України Слобожина Олександра Володимировича. Про що воно? 13 травня 2020 року правління нашої Асоціації міст України прийняло відповідне звернення. Це звернення стосується того, що у Верховній Раді України у нас сьогодні знаходиться дуже багато законодавчих ініціатив народних депутатів, які, на жаль, не містять фінансово-економічні обґрунтування, балансування доходів та видатків як державного, так і місцевого бюджету, не передбачають компенсації місцевим бюджетам, що, в принципі, порушує всі норми статті 142 Конституції України та статті 103 Бюджетного кодексу України. І серед таких законопроєктів це, на жаль, їх багато. І номер 2758-1, номер 3076, номер 3293, номер 3293-1,
33.02, 33.03, 33.11, 33.11-1, 33.12-3, 33.11-3, 33.12-1, 33.29, 33.32-1, 33.52-3, 33.52-1, 33.57-2, 33.52-1, 33.76. Але це не остаточний виключний перелік таких законодавчих ініціатив наших народних депутатів. На жаль, такі законодавчі ініціативи у разі їх прийняття призведуть до зменшення доходів бюджетів місцевого самоврядування, щонайменше, вдумайтесь, цю цифру, це на 76,6 мільярдів гривень. А це четверта частина доходів всіх територіальних громад. У той же час органи місцевого самоврядування залишаються відповідальними і за реалізацію прав наших громадян на освіту, на охорону здоров'я, на соціальну допомогу та інші, на забезпечення систем життєдіяльності населених пунктів і благоустрою. Пільги зі сплати місцевих податків і зборів вже встановлені законами України номер 533 і номер 540. Призведуть до втрат бюджетів місцевого самоврядування на 13 мільярдів гривень, а скорочення економічної активності суб'єктів господарювання, спричинене карантинними заходами, ще на 27 мільярдів гривень. При цьому територіальні громади за перші 53 дні карантину профінансували заходів на 2 мільярди гривень на протидію COVID-19. І враховуючи зазначене, правління Асоціації міст України прийняло відповідне звернення і до голови Верховної Ради України, і до керівників депутатських фракцій і груп щодо недопущення прийняття цих законів, що повністю розбалансують бюджети місцевого самоврядування. Цю інформацію ми направили на ваші електронні адреси з метою, щоб все-таки і голови міських, селищних, сільських громад підключалися до роботи з народними депутатами, які представляють ваші територіальні громади, з тим, щоб не допустити прийняття цих законопроєктів. Разом з тим, в парламенті є й хороші новини, є хороші зареєстровані законопроекти, які мають позитивний вплив на бюджетне забезпечення територіальних громад. Ну, про що йде мова? Перше, зміна формули вирівнювання, проєкт закону України про внесення змін до бюджетного кодексу України щодо удосконалення системи горизонтального вирівнювання та покращення фінансової спроможності місцевих бюджетів. Це зареєстрований за номером 3175 від 5 березня 2020 року законопроект. Цей законопроектом пропонується переглянути механізм горизонтального вирівнювання податкоспроможення бюджетів міст обласного значення та бюджетів об'єднаних територіальних громад районних бюджетів, а саме підняти нижню межу індексу із 0,9 до 1. Базову дотацію спрямувати до бюджетів у 100% обсязі замість діючих 80% суми необхідної для досягнення значення такого індексу забезпеченості відповідного бюджету 1. Реверсну дотацію спрямувати до державного бюджету в обсязі до 20% замість діючих 50% суми, що перевищує значення такого індексу 1,1. Друге. Збільшення частки зарахування ПДФО до бюджетів органів місцевого самоврядування. Дуже важливе питання. Так от, проєкт закону України про внесення змін до розділу 6 «Прикінцеві та перехідні положення» Бюджетного кодексу України щодо збереження фінансової основи місцевого самоврядування та забезпечення місцевих бюджетів адекватними ресурсами для запобігання виникнення і поширення коронавірусної хвороби, реєстраційний номер 3423 від 30 квітня 2020 року. Цей законопроект має на меті забезпечити місцевим бюджетам належне фінансування, якого вони були позбавлені в зв'язку з прийняттям закону України про внесення змін до Державного бюджету України на 2020 рік від 13 квітня 2020 року та секвеструванням бюджету.
пропонується до 1 січня 2021 року збільшити частку податку на доходи фізичних осіб на 5%, що зараховується до бюджетів міст Республіканського автономної Республіки Крим та обласного значення, районних бюджетів, бюджетів об'єднаних територіальних громад. Збільшення частки здійснюється за рахунок пропорційного зменшення частки, що зараховується до державного бюджету України. Проєкт закону України про внесення змін до бюджетного кодексу України щодо додаткових джерел доходів державного та місцевого бюджету – це реєстраційний номер 3532 від 22 травня 2020 року. Цей законопроєкт, зокрема, має на меті, починаючи з 2021 року, спрямувати 70% податку на доходи фізичних осіб, а це збільшення на 10%, до загального фонду бюджетів міст обласного значення та бюджетів об'єднаних територіальних громад. До бюджетів розвитку спеціальний фонд місцевих бюджетів спрямувати 5% ПДФО – це нове джерело доходів. Та 13,44% акцизного податку з виробленого в Україні пального та 13,44% акцизного податку з ввезеного на митну територію України пального. Збільшення доходів місцевих бюджетів здійснюється за рахунок перерозподілу доходів державного бюджету. Ось такі гарні законопроекти, які ми теж пропонуємо, також пропонуємо нашим міським, селищним, сільським головам у співпраці з народними депутатами України лобіювати їх прийняття. Враховуючи вище зазначене, підводячи підсумки того, про що я говорила, таким чином ми маємо працювати з вами плідно з нашими народними депутатами, щоб не допустити прийняття законопроєктів, що розбалансують бюджети місцевого самоврядування, я їх вже перечисляла в першій частині свого виступу, і навпаки підтримати законопроєкти, що мають позитивний вплив, а їх три таких законопроєкти – це номер 3175, 3423 і 3532. Ось така інформація, шановні наші фінансисти, ми дуже сподіваємося, що таким чином разом з спільною командою ми відпрацюємо ці корисні для вас, для ваших органів місцевого самоврядування і для наших членів Асоціації міст України речі. Шановні колеги, підбиваючи підсумок нашого практикуму, я зараз дивлюся на чат, питань немає. Так, дивимося на наш чат в Зумі. Так, також питань немає. Ну, тоді, шановні колеги, ми трішечки раніше завершуємо наш практикум, тому що ми більше залишали часу ще і на питання. Питань було не дуже багато, але ж ми сподіваємося, що на всі ваші питання ми відповіли. Будемо закінчувати наш захід. Це для Луганського регіонального відділення перший захід в онлайн. Я сподіваюся, що він відбувся дуже корисним для всіх нас. І я думаю, що такі заходи ми в майбутньому будемо продовжувати. Дякуємо нашому модераторі Багрінцевій Маріні Івановні за таку слушну, дуже ефективну презентацію. Ми вважаємо, що вона була дуже для вас корисною. Ну, судячи з тих питань і судячи з тих коментарів, які ми бачимо, ви дякуєте нашому модератору за проведений захід. Я думаю, що це було дуже корисно. Дякуємо, Маріна Івановна. Ну що, шановні колеги, будемо тоді прощатися з вами. Пишіть отзиви ваші про проведений захід. Пишіть, може, питання ще, які у вас виникнуть по ходу. Луганське регіональне відділення завжди відкрите до діалогу. Ну і дякуємо за співпрацю. До побачення.